Я вітаю глядачів каналу Миколаїв. Це програма «Це вас хвилює». Я Тетяна Мілякіна. Як завжди, по середах ми спілкуємося з юридичних питань. Сьогодні гість нашої студії Роман Возняк, начальник головного територіального управління юстиції в Миколаївській області. Вітаю вас, пане Романе. Будемо сьогодні говорити і про візит міністра юстиції України Павла Петренка до Миколаївщини. Власне, будемо говорити і про реакцію органів юстиції на рейдерські захоплення земель та інші, і про послуги, які надають органи юстиції для миколаївців. Пане Романе, отже, перше питання. Візит відбувся нещодавно, візит міністра юстиції Павла Петренка. Зрозуміло, були робочі зустрічі, були відвідування і певних центрів надання безоплатної правової допомоги. І знаю, що був відкритий консультаційний центр з питань організації надання безоплатної правової допомоги. Давайте зупинимося на цьому питанні детальніше. Дякую за питання, але дозвольте скористатися можливістю. У нас сьогодні є загальне національне свято, День державного прапора. Завтра ми всі будемо святкувати День Незалежності, тому дозвольте привітати всіх наших телеглядачів, всіх наших громадян, дійсно, з нашим святом, святом Дня Незалежності, Дня Державного Прапора, побажати, щоб та чиста блакить і те житнє поле, яке є на нашому прапорі, завжди давали нам і спокій, і впевненість в майбутньому, щоб нам було розуміння, що ми вибрали свою незалежність, і ми її повинні зберегти, тому що іншої батьківщини у нас нема, у нас є одна батьківщина. Що стосується візиту, так, ми пам'ятаємо, що 28 липня на теренах Миколаївщини з офіційним візитом перебував міністр юстиції Павло Петренко, який відгукнувся на пропозицію, ініціативу голови Миколаївської облдержадміністрації Олексія Савченка щодо створення додаткового конституційного центру на теренах Миколаївщини під патронатом голови облдержадміністрації. Ми всі розуміємо, що є закон про безоплатну правову допомогу, яка поділяється на два етапи. Це первинна правова допомога і вторинна. Якщо вторинною правовою допомогою у нас сьогодні забезпечують, її надання забезпечують відповідні центри місцеві з надання безоплатної вторинної правової допомоги, то первинна правова допомога – це обов'язок кожного органу державної влади і обов'язок кожного органу місцевого самоврядування. Коли ми аналізували звернення громадян, з якими ми стикаємося під час візитів до наших районних центрів, під час прийому громадян і в Миколаєві також, і органи юстиції, і облдержадміністрація дійшли до висновку, що ми повинні покращити саме напрямок первинної правової допомоги. І тоді голова адміністрації Олексій Савченко разом з міністром юстиції дійшли до висновку, що треба зробити додатковий конституційний центр, який сьогодні створений, який вони разом відкрили. Де він розташовується? Він розташовується у нас на першому поверсі будівлі Миколаївської обласної ради, в холі сесійної зали. Даний центр працює два рази на місяць, де збираються майже всі представники органів влади і місцевого самоврядування, діяльність яких забезпечується щодо надання послуг нашому населенню. І розглядаються питання? Розглядаються питання всі, які задають громадяни. Але якщо громадянину відразу консультаційному центру є можливість надати допомогу, вона надається відразу. Якщо його питання необхідно опрацювати, то відповідний адміністратор консультаційного центру заповнює відповідну форму заявки і дане питання передається на опрацювання відповідному або органу, або посадовій особі. Я хочу подякувати нашим партнерам, це і органи поліції Миколаївської області, це і органи міграційної служби, це органи ЖКХ, це представники Миколаївської міської ради, які представники Миколаївської облдержадміністрації, наші партнери системи безоплатної правової допомоги, які з радістю відгукнулися на започаткування такого проєкту, тому що даний проєкт, він є пілотом, він є ініціативним, і тому, мабуть, від самовідданого і праці, і бажання інших служб зробити так, щоб людина мала острівець таких
повних консультацій з будь-яких життєвих питань. Якщо б не було цього бажання, не було цього розуміння, то, можливо, б і не було такої результату. Сьогодні даний центр є. Відповідно, і ми на своєму сайті, на сайті Миколаївської облдержадміністрації друкуються дані стосовно часу, днів його роботи. І сьогодні вже люди пішли, і я закликаю громадян, приходьте. Адже ви можете в один день зустрітися з багатьма інстанціями, з якими в інший день ви вимушені ходити по колу, їздити, витрачати день. Час, да, стояти в чергах. Там, в принципі, забезпечується дуже прозора робота, це відкритий простір. А представники яких органів виконавчої влади або місцевого самоврядування? Органи юстиції, органи системи безоплатної правової допомоги, органи ЖКХ, органи Миколаївської міської ради, органи облдержадміністрації, національна поліція, міграційна служба. Тобто у кого є питання, власне, до цих служб, до представників, можуть звертатися? Тож, я думаю, що у нас завжди є питання щодо захисту своїх прав, до нас ми з радістю всіх зустрінемо. У нас, як і в мене, да, особисто, як у громадянина, завжди є питання щодо ЖКХ, тому що це болюче питання, яке сьогодні треба оперативно вирішувати, тому ми стоїмо на передодні початку опалювального сезону, да, треба підготувати допуску тепла і будинки, і мережі з постачання тепла. Тому саме завдяки цього консультаційного центру можна скористатися можливістю і оперативніше вирішити нагальні проблеми. А які... графік роботи у вас на сайті, так? У нас на сайті графік роботи є, да, і він також розміщується, значить, на сайті облдержадміністрації. Значить, кожна друга і четверта п'ятниця місяця з 9 до 12 цей центр працює. Ми побачимо, якщо буде попит громадян на даний вид послуг, ми вже говорили з головою облдержадміністрації, Олексій Савченко нас також підтримав, що ми згодні розширити кількість прийомів до 3-4 разів на тиждень. А можливо якщо буде... розповсюдити на райони? Ця ідея є, і саме ми цю ідею проголосили під час відкриття даного центру. Ми сказали, що якщо даний проєкт покаже позитивну динаміку роботи стосовно надання державних сервісів нашим громадянам, ми будемо рекомендувати нашим головам районних державних адміністрацій і відповідним головам міст обласного значення створювати відповідні консультаційні центри на теренах району для того, щоб люди могли також прийти і до потрапити прозоро, відкрито до прийому служб і відомств, дякую, які розміщуються на теренах тої чи іншої територіальної одиниці. Наступне питання дуже складне. Нещодавно на Миколаївщині при облдержадміністрації створено оперативний штаб для захисту аграріїв від рейдерських захоплень земель. І знаю, що вже працюють мобільні групи, які виїжджають. Власне, ви виїжджали до районів нашої області. Я зараз пропоную нашим глядачам подивитися відеосюжет від колег інформаційної служби з Врадіївського району, а потім повернемося до студії. Як виявилось, на Миколаївщині зібрати чужий врожай або підробити підпис на оренду землі – це цілком нормально. Ситуація, що склалася у Врадіївському районі, тому доказ. Одне з аграрних підприємств – орендаторів землі – працює дещо сумнівно. На сьогоднішній час, коли проходить реєстрація, витягується не звідки, десь, я не знаю, з яких організацій, документи, копії паспортів, навіть і старі, і так далі. І тому вчиняється незаконна реєстрація. І цим користуються люди недобросовісні. Орендатори землі не гребують ані введенням в оману людей похилого віку, ані звичайною підробкою документів, ані підписами людей, яких вже немає в живих. Ну, не знаємо, як і відки вийшло додаткові угоду, це у ВПК КАРУ, до 20-го году. Заключені в 14-му році, в 12-му році, в 11-му році, коли бабки не було живої. Підприємство, яке ошукує людей, іноді дозволяє законним власникам обробляти землю, орати, засіювати, зрощувати. А збирати врожай – ні. Іноді селянам просто небезпечно навіть підходити до своїх полів. Кожен раз на полях присутні люди, які нібито вони охоронці даного підприємства, але вони не показують, ні ліцензії на охоронну, надання такої послуги, ні дозвіл на електрошокери, ні дозвіл на знімати відео, ні дозвіл на зброю.
В районній державній адміністрації ситуацію коментують стисло. Сьогодні ведеться слідство, я бачу, які бумаги, які довідки востребуються для того, щоб довести цю справу до логічного кінця. Але люди, як я вже замітив, терпіти не можуть. Терпіти не можуть, ви бачили, які настрої в радівському суспільстві відносно цих подій, які у нас виникають час від часу. Найспекотніша ситуація у нас сьогодні в Радівському районі, тому що найбільша кількість людей звернулися, розповіли про свої проблеми, про свої біль. Велика кількість була прийнята заяв від людей, ряд заяв і інформації буде передана до правоохоронних органів. Куди дивиться поліція, чому закриває очі прокуратура та під чиїм дахом працює підприємство – невідомо. Але стопки звернень до різноманітних інстанцій та правозахисних органів врожаю не приносять. Ми продовжуємо наш прямий ефір. Це вас хвилює. На студії Роман Возняк, начальник управління юстиції Миколаївської області. Отже, є оперативний штаб. Виїжджають вже мобільні групи до районів. Ми бачили ситуацію в Радівському районі. Які наслідки будуть таких поїздок? Дякую. Ну, ви знаєте, дані оперативні штаби, вони також були створені саме за ініціативою міністра Павла Петренка, який 28 числа, роблячи прес-конференцію, розмовляючи з представниками громадськості, до нього звернулися депутати обласної ради, депутати районної ради, розповіли, що твориться в Радівському районі, з чим жаліються люди. І міністр юстиції тоді запропонував ідею створення оперативного штабу. Це була п'ятниця, але вже наступної середи міністр вийшов з пропозицією на засіданні уряду. Уряд підтримав пропозицію міністра. На сьогоднішній день створені оперативні штаби абсолютно в усіх обласних центрах нашої країни. Значить, відповідно до рішення уряду, з 15 серпня 2017 року ці штаби повинні були запрацювати. Кожні два тижні штаби звітують до уряду про результати своєї діяльності, а 15 листопада 2017 року кожен штаб буде захищати свою роботу безпосередньо перед прем'єр-міністром України. Ми створили штаб забагато раніше, до рішення уряду, відповідно до рекомендацій міністра юстиції. Перше засідання у нас штабу відбулося вже 1 серпня 2017 року, тобто на наступний понеділок після візиту міністру. Ми прийняли рішення, що ми створюємо штаб. Тоді вийшли представники правоохоронних органів, представники облдержадміністрації, представники земельного управління, представники юстиції, системи безоплатної правової допомоги. І сьогодні наші мобільні групи виїжджають до кожного районного центру, по селам, спілкуються з громадянами, надають їм правову консультацію і організовують систему правового захисту. Так, перший наш виїзд був саме до Врадіївського і Кривозерського району. Ми бачили з вами репортаж, що там відбувається. Буквально вчора я приїхав з міста Снігурівка і СМТ Березнегувата, там ситуація. Ну, трошки інше, дивлячись так? На те, що я почув від громадян, набагато краще. Тобто не було скарг саме на якісь протиправні дії, на захоплення. Люди зверталися саме за консультаціями, як продовжити договір оренди, як право їх укласти, які гарантії отримати. Тобто все в межах закону якось так. Да, в межах закону відбувається. Наступний наш виїзд ми плануємо вже до 30 серпня до СМТ Доманівка, і вже в вересні місяці, 5 вересня, я буду виїжджати в Єрланець і Братська. Окрім того, що я з мобільної групи виїжджаю, у нас виїжджають мобільні групи працівники юстиції і системи безоплатної допомоги, ще податковими графіками. Крім того, хочу зазначити, що графік виїзду всіх мобільних груп по всій Україні розміщений на сайті Міністерства юстиції України. Тут можна подивитися, як мобільні групи в будь-якій області, там Луганській, Рівненській, Закарпатській, Донецькій, як виїжджають, працюють. Пане Романе, до конкретних якихось рішень люди можуть очікувати від діяльності? Так, ну давайте скажемо, по ситуації в Радівському районі. Тобто ми зараз опрацьовуємо пакети документів. Для чого? Для того, щоб надати людині безкоштовного адвоката, який буде безкоштовно захищати її права в суді.
По деяким зверненням ми передали вже матеріали і до нашого штабу, і до органів національної поліції, там, де люди скаржаться на відсутність або порушень кримінальних справ, або відсутність, на їх погляд, процедур розслідування. Тобто штаб буде, тим паче представники національної поліції війшли до складу штабу, були поставлені на контроль. Вчора по Березнігуватському району звернулася жінка, яка скарга якої і взагалі питання не стосувалося роботи аграрного рейдерства, але вона має право на вторинні правові допомоги. Ми разом з керівником регіонального і місцевого центру прийняли рішення, що ми надаємо безкоштовного адвоката даної людини для того, щоб в судовому порядку можна було захистити її право на певну земельну ділянку, що прибудинкову земельну ділянку, що знаходиться на території її домівки. І скасувати, намагатися через судовий процес скасувати державну реєстрацію, на наш погляд, неправомірну державну реєстрацію земельної ділянки, яка порушила права даної жінки. Тобто ми розуміємо, що відповідно до Конституції України кожен державний орган повинен працювати в межах і спосіб, передбачений законом. Тому саме органи юстиції, ми працюємо в межах, наше завдання – проконсультувати людей, наше завдання – організувати правовий захист, і саме головне – наше завдання – донести до людей правила укладання договорів земельних ділянок паїв. Для того, щоб ніякі ділки не обдурювали людей, не підсовували ніякі папірці, начебто, що ми бачили один випадок, що людина каже, приїхали, віддали декілька там сот кілограм зерна, начебто за пай. Там, бабуся, будь ласка, розпишіться, що ви отримали зерно за пай. Ой, дякую, синку, розписалася. Розписалася не за пай, а підписалася додаткова угода про продовження 10 років договору на земельну ділянку. Це що? Це шахрайство. Шахрайство. Людина була в омани, введена в омани. Людинка похилого віку, погано бачить. Ніхто їй не допоміг. Те саме сьогодні ми роздаємо інформаційні буклети, ми закликаємо всіх наших селян, які стоять перед вибором, що треба укладати договори оренди, зверніться, будь ласка, або до державного нотаря, або до бюро безоплатної правової допомоги. Бюро безоплатної правової допомоги створене в кожному районному центрі. І саме 1 вересня ми будемо вже святкувати їх день народження, річницю їх діяльності. Вони працюють абсолютно на безкоштовній основі. Вони подивляться ваші документи, дадуть пораду, розкажуть, які є ризики і як правильно заповнити. Тому що ми також стикнулися, що людям дають документи підписувати договори, які не заповнені. Людина підписує, не знаючи, на який термін вона підписує Пане, договори. Ви називаєте факти шахрайства, але їх треба зараз довести. Адже коли підписують, то один на один знаходиться. Говорити так, що людина звернулася, людина повідомила, що на її думку є факт шахрайства. Ми дане звернення переадресували до органів поліції. Далі починає відповідне процесуальне законодавство працювати поліція. І якщо слідчий за наслідком процесуальних дій дійде до висновку, що так, були ознаки злочину, що краса є склад злочину, буде відповідне притягнення до кримінальної відповідальності. Так, зрозуміло. Але наша мета, щоб люди знали, що навіть якщо їх обдурили, то вони повинні не просто сидіти і жалітися самі собі, а є органи, які їм можуть допомогти. Це органи поліції, це органи юстиції, це система безоплатної правової допомоги. Звертайтеся, там є працівники, мета діяльності яких є надання безкоштовної державної правової допомоги. І, власне, ознайомитися з графіком роботи мобільних груп. Можна так. І в центрах, і, власне, мобільні групи, а бюро працюють кожен день, з понеділка по п'ятницю. Навіть є графіки чергування до 8 години вечора. Тому, будь ласка, звертайтеся до бюро правової допомоги, і працівники абсолютно на безкоштовній основі нададуть вам високоякісну і професійну консультацію. Наступне питання. На сьогодні Міністерство юстиції реалізує важливі реформи для покращення якості, швидкості надання послуг населенню. Зокрема, це онлайн-будинок юстиції. Розкажіть про це. Ви знаєте, що ми, коли почали впроваджувати нові пілотні проекти, почали впроваджувати мету, що державний орган – це все-таки повинен бути орган надання високоякісного державного сервісу, ми дійшли до висновку, що якщо ми не ліквідуємо необхідність спілкуватися людини з чиновником, ми ніколи не ліквідуємо ані черги, ані можливі корупційні ризики. Тому ми запровадили ряд електронних сервісів,
про які ми раніше з вами на попередніх телепередачах говорили. Але ці електронні сервіси, вони, хоча й знаходяться на одному сайті, але вони розкидані не досить зручно. Сьогодні ми запровадили нову площадку електронних сервісів – це онлайн-будинок юстиції. Така електронна площадка, куди, вона узагальнює, так, да, узагальнює, куди введені всі електронні сервіси, де є інструкція по алгоритму дій, і за допомогою цього одного сервісу, яким можна скористатися, людина може задовольнити там ряд своїх потреб, не виходячи з дому. Там, чи це зареєструвати фізичну особу підприємця, чи подати заяву на прийом до органів державної реєстрації цивільного стану, не ходячи взагалі туди. Подати копії скан-копії документів. Чи отримати витяг з державної реєстрації права нерухомого майна і побачити, що твориться з її нерухомим майном. Чи встановити систему СМС-маяк для бізнесу або нерухомості. Це дуже гарантована система, коли якщо щось, не дай Боже, відбувається без вашого відома, або з вашим бізнесом, або з вашою нерухомістю, відразу вам приходить смс-повідомлення, що в реєстрі якісь відбуваються зміни. У вас з'являється можливість вчасно або повідомити реєстратора, що це не від вашої волі, або повідомити правоохоронні органи, або вчасно звернутися до суду для того, щоб накласти певні обмеження на здійснення будь-яких операцій, які відбуваються за шахрайськими схемами. Яка послуга найпопулярніша? Ну, сьогодні найпопулярніша послуга – це отримання витягів, безумовно. І це подання документів до відділу Державної реєстрації актів цивільного стану. Тому що на сьогоднішній день статистика говорить, що 150 тисяч переглядів сторінки онлайн-будинку юстиції і 75 тисяч скористалися вже послугами онлайн-будинку. Тож ми його запроваджуємо. Ми проводимо ряд інтернет-опитувань наших користувачів для того, щоб покращити, для того, щоб цей сервіс був доступний, щоб не треба було мати там спеціальні знання технічного характеру або інше, щоб достатньо там простий рівень користувача комп'ютерної техніки дозволив людині будь-якого віку, будь-якої освіти скористатися, не виходячи з дому. Тим паче, ця система працює 24 на добу, 7 днів на тиждень. Тобто людині зручно отримати там витяг в 12 годин ночі вдома. Звичайно. Виникає чимало питань щодо реформування державної виконавчої служби. Які вже зміни запроваджено, на що ще чекати, які, можливо, проблемні питання, як все це вплине на простих громадян? Ну, виконавча служба дійсно і важливий напрямок роботи, тому що ми всі говоримо, що рішення суду повинно бути виконано. Да? І саме стадія виконання рішення суду – це, мабуть, є заключною стадією судового процесу. На жаль, ми констатуємо, що рівень виконання, повного фактичного виконання рішень судів є доволі низьким в нашій країні. Це біля 25%. Низький рівень, так. Тобто, дуже низький. Це зневлює довіру людей і до судової гілки влади. Тому що вони мають надію, що отримуючи рішення суду, все питання вирішено. Це знівелює довіру і до державних службовців, державної виконавчої служби. На сьогоднішній день ми запровадили нову систему. Це система зміщеного виконання рішення судів. Це не наше ноу-хау, це європейський досвід. Дана зміщена система є в прибалтійських країнах, є в країнах Болгарії. Ми дослідили досвід, і сьогодні у нас з'явився інститут приватних виконавців. Тобто це певні люди, які мають вищу юридичну освіту, пройшли відповідне навчання, склали іспити, отримали ліцензію. Вже діють, да? Так, сьогодні вже на теренах Миколаївщини зареєстровано два приватних виконавця. Тобто вже дві особи є, ще одна особа проходить процедуру сертифікації робочого місця. Це мало? Два? Це мало, але це бажання людей. Це розвиток приватного сектору. Да? Я думаю, що коли вони покажуть свою роботу і покажуть престижність цієї роботи, то з'являться і бажаючі. Ви знаєте, я пам'ятаю, коли з'являвся інститут приватного нотаріату. Дуже багато. Люди боялися, люди не хотіли. Але потім ми мали, що приватних нотаріусів стало більше, ніж державних. І люди звертаються більше до приватних нотаріусів, тому що це зручно, це комфортно, це сервіс. Це відсутність черг. Тому саме зміщена система покликана на те, щоб, по-перше, забезпечити саме головне право, яке є гарантоване Конституцією, це право вибору.
наприклад, вам або мені, як особі, що була позивачем в суді, як особа, що виграла судовий процес, мені забезпечить право вибору, куди піти з метою виконання цього рішення. Або до державного виконавця, або до приватного виконавця. А вимоги до приватного виконавця такі серйозні? Вимоги доволі серйозні. Це вища юридична освіта за рівнем магістр. Це певний стаж роботи. Це відповідне проходження навчання в Інституті післядипломної освіти Міністерства юстиції України, складання тестів, отримання свідоцтва і проходження сертифікації робочого місця. Я хочу сказати, що аналіз осіб, які навчалися ось останні там півроку, і хто склав, невелика кількість склала. Тобто відбір доволі такий серйозний. Певна вимога до стажування, але особи, які працювали нотаріусами, адвокатами, державними службовцями, державними виконавцями і арбітражними керуючими, їм вони йдуть по спрощеній процедурі без стажування, просто навчання, іспити, свідоцтво. Якщо склав, працюєш. Крім того, хочу зазначити, це не колектори, це такі самі державні виконавці, але приватного сектору. Вони діють на одному законі, на одній нормативно-правовій базі. Єдине, що держава також встановила певні гарантії і важливі, що не всі категорії справ можуть виконувати приватні виконавці. Категорії справ, де стороною є держава або державне підприємство, приватний виконавець не може. Категорія щодо виселення вселене житлове приміщення, приватний виконавець не може. Інша категорія передбачена законодавством. Все інше – це право вибору особи. Я вам дякую, пане Романе. Наш ефір вже сплинув в нашому прямому ефірі програми «Це вас хвилює». Я нагадаю, був Роман Возняк, начальник Головного територіального управління юстиції в Миколаївській області. Дякую, дякую вам і дякую вас, шановні глядачі, за увагу. На все добре.